Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хочу поділитися з вами словом з Євангелія від Івана 19:11. Написано: Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Релігійні юдейські вожді звикли все робити чужими руками. Тому, познущавшись з Ісуса, повели його до римського намісника Пилата, який, вивчивши уважно життя і діяльність Ісуса, сказав: «Жодної вини в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеї?» Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Вараву». Варава же був розбійник. Думаючи, що Ісус щось від нього приховав і все ж у чомусь винен, Пілат велів його бити. Воїни, спливши вінок із терну, поклали йому на голову і одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього. Через деякий час Пилат знову вийшов до них і сказав: «Я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому жодної провини». За словами Ісуса, винен більше той, хто зрадив його, ніж той, хто його розіп'яв. Можна сказати кілька слів на виправдання Пілата. Він усіляко хотів уникнути смерті Ісуса, але не зміг, бо це був Божий план. Тож врешті погодився з юдеями, умив руки та сказав: «Не винен я в крові цього праведника». Ну а провину за смерть праведника взяли на себе євреї, кажучи: «Кров його на нас і на дітях наших». Ми повинні пам'ятати, що наші дії мають значення, і ми повинні діяти відповідально, покладаючись на Божу мудрість. Нехай Господь благословить вас, щоб ви могли сміливо свідчити про Ісуса у всіх обставинах.